Вихід завжди є. Кількість залежних людей в Україні щороку лише зростає. І держава не подає пропозицій, як допомогти таким особам. Натомість небайдужі, на щастя, започатковують власні реабілітаційні центри, в яких на громадських засадах показують, що життя може бути чудовим і без алкоголю, наркотиків чи ігор. В одному з таких центрів побували й мої колеги. Тверезе життя – вибір сильних. Однак тим, хто зійшов з цього шляху, необхідна допомога. Врятувати людей, у яких наркотики, алкоголь або ж ігрова залежність вкрали нормальне життя, викликалися працівники ось цього реабілітаційного центру на Львівщині. Керівник установи зізнається, за таку справу взявся не випадково. Я і сам колись сталкувався з цією проблемою дуже багато років тому назад. І в мене батько був залежною людиною. І виникла ідея така допомагати витягувати людей з цієї проблеми. 10 років тому Денис зміг побороти залежності. Тепер допомагає це робити іншим. Тут для кожної людини фахівці створюють унікальну програму. Наприкінці тижня підбивають підсумки лікування і визначаються разом із пацієнтом, в якому напрямку їм рухатися далі. Та й назвати цих людей пацієнтами важко, адже їх не лікують, а психологічно мотивують. Люди різні бувають, так само, як і речовини, які вони вживають, бувають різні, і стаж вживання у кожного різний. Ну, тому проводяться співбесіди на групах, письмові роботи на різні теми вони пишуть, ну, розкривають свій момент вживання. Кожен день тут сплановують доволі ретельно. Усе для того, щоб у залежних не було й хвилинки подумати про свої спокуси. 7:30. Ранку в них підйом і розписано все до самого вечора. Наразі тут одночасно можуть мешкати 16 людей. Здебільшого вони перебувають у реабілітаційному центрі від 3 до 6 місяців. Усе залежить від бажання людини. Тут діють свої внутрішні правила та рекомендації. Втім, особливістю осередку є активне дозвілля. Мешканці центру часто беруть участь у змаганнях з футболу чи боксу, влаштовують походи в гори або ж їдуть до моря. Вони мотивуються цим і хочуть якось іти далі. Так же ж мета цього заходу для того, щоб показати людині в тому, що є дуже багато прекрасного ще, окрім вживання наркотиків чи алкоголю. І ми показуємо, що є інакше життя. Люди, які вже пройшли свій курс реабілітації, але ще не готові повернутися до соціуму, можуть залишитися у центрі як волонтери. Одним з таких є цей чоловік. Він працював далекобійником та 20 років зловживав алкоголем та наркотиками. До реабілітаційного осередку його привело бажання зберегти сім'ю. Зараз же він своїм прикладом мотивує інших. Центр дуже мені поміг змінити своє мислення, правильно направити їх в правильне русло і залишитися тверезою і успішною в майбутньому стати людиною. За час існування центру, а це вже майже 4 роки, шанс на нове життя отримали близько 500 людей. Валерія Паненко, Олег Максимів. Правда тут.